палац князів Сангушків в Ізяславі. Знакова для Хмельниччини історична та архітектурна пам'ятка, яка 2 роки тому стала власністю місцевої громади. До цього тривалий час господаря у палаца не було, і він безперешкодно руйнувався. Нині ж тільки на консервацію, щоб зупинити подальше знищення, потрібно 33 мільйони гривень. Таку суму називає ізяславський міський голова Сергій Шлегель. Скільки грошей потрібно на повне відновлення палацу, залежатиме від мети, від змісту, яким Ізяславська рада вирішить наповнити локацію, облаштувати там музей чи культурний громадський простір. Чи можливо реконструювати пам'ятку, чи варто її хоча б законсервувати, аби зупинити руйнацію? Про долю палацу Сангушків спілкуємось із архітекторкою Оленою Джулою Райфшнайдер. Пані Олено, скажіть, будь ласка, що можна було б зробити з руїнами палацу в Ізяславі? Це тема дискусійна. Мої думки можуть відрізнятися від того, що пропонує українське законодавство. Так? Тому я висловлюю свою думку, хтось може з професійної спільноти зі мною не погодитися. Щодо руїн палацу, на мою думку, споруда вже доволі зруйнована. Якщо ми хочемо, щоб це було туристичне місце, то, на мою думку, варто максимально законсервувати руїни. Тобто зробити так, щоб вони не руйнувалися далі. Тому що якщо залишити споруду просто, як вона є, звичайно, вона буде руйнуватися далі під дією атмосферних опадів, вітру, просто від старіння. Так? Я не вважаю, що є доцільним відновлення, тому що залишилося занадто мало від автентичної субстанції. Ми маємо фасади, так? Але ми не маємо покрівлі, не всі фасади, дуже зруйновані навіть проєми віконні, внутрішнього середовища, практично немає. Якщо ми відновимо палац, то ми мали би звертати увагу в першу чергу на автентичну субстанцію. Так? А нові елементи цієї споруди мали би дещо відрізнятись, говорити, що ми нові, ми збудовані в 21 столітті. Тому що інакше це була б якась неповага до того справжнього, що залишилося. Не хотілося б обманювати майбутні покоління, які прийдуть після нас і будуть думати, от коли ж насправді був збудований цей палац. Якщо дійсно його би можна було відбудувати, якби на це були кошти, чи дозволяють сучасні технології відновити ось той бароковий стиль, і чи взагалі можна знайти і відбудувати по кресленнях зодчого, який будував цей палац? Я цього не знаю, чи можна знайти креслення. Це може бути і так, і ні, в залежності від того, що є в архівах. Я думаю, я впевнена, що можна відбудувати, тому що технології барокові, думаю, достатньо досліджені науковцями, і можна повторити, використати ті ж матеріали, ті ж технології. Це не буде дешево, це буде дорожче, ніж збудувати сучасну споруду. І я вважаю, що це цілком можливо, тому що технології йдуть вперед, так, вони не йдуть в даному випадку назад. Тоді, коли цей палац будувався, це були новітні технології в будівництві, так, і вони відображали ту епоху, можливості тієї епохи. На сьогодні наші можливості вже там десь ширші, так, в цьому плані. Якщо так зробити, чи буде воно мати ту цінність, яку мав би палац Сангушків, який би зберігся в автентичному стилі до нашого часу? На мою думку, ні. Можливо, є альтернативні думки, тому що це питання дискусійне. Для мене особисто важливо, щоб це була справді автентична субстанція, зроблена в той час тими людьми. Цінність не тільки в образі, який ми можемо повторити, а в тому ж також, чи воно є справжнім. Чи воно було збудовано тоді. Тому що відбудовуючи сьогодні
за тими ж технологіями, так, ми можемо обманювати наступні покоління про те, коли насправді була збудована споруда. Я десь за сміливіші підходи в цій сфері, хоч я вже, що найбільшою повагою до автентичних споруд є їхнє максимальне там збереження, збереження всього цінного, охорона їхня, безперечно. Але якщо ми щось додаємо до цієї споруди через те, що вона зруйнована, чи тому що щось вже, на жаль, в такому поганому стані, що його неможливо відновити, і це в значних обсягах в цій споруді, то варто це робити в сучасних технологіях. А ось як, на вашу думку, додати ці нові частини, нову субстанцію, тобто зробити цю гармонію за допомогою вже нових технологій? Головне це зрозуміти, що те, що залишилося, так, це наша найбільша цінність, так, і воно буде акцентом в нашій споруді. А все додаткове мало би стати таким елегантним фоном для підкреслення того, що залишилося. Наприклад, якби споруда була більш збереженою, то можна було б доповнити, десь стіну підмурувати, також поштукатурити, але показати, що це, ну, інша штукатурка, нова. Десь балка втратила свою конструктивну міцність, провалилася. Ми ставимо ту ж дерев'яну балку, але ми бачимо, що вона нова, що вона в цей час зроблена. І так можна говорити про різні елементи споруди. І ми б бачили загалом ці невеликі ніби фрагменти, доповнення, і можна думати, що через це ми якісь клапті на фасаді маємо. Але насправді це розмежування справжнього і нового важливіше, ніж те, щоб все було вилизане максимально в цьому випадку. Тобто, якщо я правильно розумію, ви як архітекторка так бачите консервацію? Ні, я ж кажу, є два шляхи. Тобто консервація, так, тоді ми можна облагородити територію. Ну, що це передбачає консервація? Ну, це та позиція, яка безпосередньо у міської влади. Вони за проєктно-кошторисною документацією визначили ціну, це 33 мільйони гривень. Який от технічний момент консервації? Що потрібно робити? Якщо в загальних рисах це сформулювати, це все, що залишилось, оглянеться, почиститься, зробиться все для того, щоб цегла там не руйнувалася далі, можливо, покриється розчинами. І головне, верхня частина цих стін накриється матеріалом, чи буває навіть рослинністю накривають після якогось матеріалу, для того, щоб не підмочувалися зверху ці стіни. Перевіриться на конструктивну стійкість, щоб часом, ну, не впала далі ця стіна. Можливо, десь додадуться там додаткові опори, щоб убезпечити цей момент. Але там основна мета привести це в порядок і убезпечити, так, і зробити так, щоб не руйнувалося далі. Територія могла б бути облагороджена і міг би бути створений сценарій, за яким туристам би розповідали про те, що було на цьому місці, коли збудовано, як воно виглядало. Тобто тут вже підключається інший момент оформлення певної якоїсь виставки під відкритим небом, для того, щоб розповісти, як це було, в чому цінність, розказати історію. Якщо ось це поєднання, про яке ви говорили, старовини і нового, ну, з метою збереження автентичності, є в світі взагалі такі приклади, хто так робить? Так, звісно, кожна країна насправді має якусь свою політику трошки. Є загально визнана спільна думка, але кожна країна все одно має якісь напрямки. Хтось сміливіший. Наприклад, я б сказала, Австрія доволі смілива в тому, як вони поводяться з пам'ятками. Вони часто додають ще кілька поверхів вверх і зовсім в сучасному стилі їх виконують. Хтось більш консервативний. Наприклад, українське законодавство доволі консервативне
щодо пам'яток, хоч це поки що нам не допомагає. Мені здається, що воно доволі погано працює, тому що час від часу маємо якісь скандали, що зруйнована пам'ятка, та одна, друга, третя. Тому що всюди питання грошей, фінансів на те, щоб їх все-таки отримувати. Ми завжди посилаємося на державу і на державні кошти, але я думаю, що це не вихід з ситуації. Ми можемо ще роками скаржитись на те, що держава погано дбає про пам'ятки, але треба просто прийняти краще пам'ятку охорони законодавства і краще законодавство в плані використання цих пам'яток. В даному випадку, якщо змінити функт призначення цієї будівлі, цього палацу, що замість нього могло би бути? Оскільки це був палац, я все одно вважаю, що ми не можемо створити на його місці просто офісну споруду чи житлову споруду, правда? Я думаю, що це мало бути швидше щось культурне, мистецьке чи громадського призначення для загального користування для людей громади. І яке би несло цю користь громаді загалом. Або це було би, але для цього треба було, щоб це фінансувала або громада, або держава, або громада шукала кошти в меценатів, можливо, в грантові кошти. Як Ізяславська громада може привабити цього інвестора, який зміг би опікуватись палацом Сангушків? Я думаю, що їх в Україні доволі мало. А якщо закордонного? Закордонного, так. Кого би це могло зацікавити? От, наприклад, на Львівщині Підгорецький замок, так, довгі роки був в реставраційних роботах, і там є приватна особа, яка цим займається. Вона бачить в тому, напевно, що для себе якусь цінність, що вона цим займається. Я думаю, в результаті це буде музейний простір, чи є, за який буде братись плата і якось компенсовуватися за ті вкладення, які були раніше. Або ця людина це робить також як меценат. Так, тому що для людини це важливо. Але і кажуть, це, напевно, що рідкість. Треба розуміти, що те, що хтось має якусь фінансову зацікавленість, хоче отримати в результаті фінансову вигоду, це нормально. Навіть у вигляді тих руїн, якими зараз є палац Сангушків? Ні. Якщо ми хочемо створити все-таки на цьому, ну, відбудувати, так? Тобто, якщо ми консервуємо, то це швидше робота держави, громади, пошук грантів, там створення якогось туристично привабливого місця. Якщо ми думаємо про те, щоб залучити, можливо, приватного інвестора, який би створив там простір, то це вже створення якогось все одно приміщення об'єму, правда, серед цих руїн, в якому могла б бути якась та чи інша функція. Як от варто в такому приміщенні, вже можливо, якщо воно буде, облаштовувати інтер'єр? Звідки брати безпосередньо саме облаштування і чи взагалі потрібно це робити? Щодо інтер'єру, якщо б ми відновлювали споруду такою, як вона була, що я не вважаю доцільним, то я б тоді би ми використовували ті ж стиль в інтер'єрі, що я також не вважаю доцільним. Тому що, знову ж таки, воно не буде нести цінності. Тому що воно не справжнє, не збережене сотнями років. Так? І тому, якщо ці доповнення сучасні, то і інтер'єр, відповідно, сучасний. Але з духом тієї старовини? Основними є руїни. А те, що доповнює, це є тільки фоном, і воно має бути гармонійним. І це воно має підкреслювати. Підкреслювати, так. І обриси фасаду, і стилі в інтер'єру, вони можуть переосмислювати той бароковий стиль, ту проект автентичний, первісний. Це, напевно, що так непросто зрозуміти, так, але є багато хороших проєктів, які так підходять до цього саме так. Ось якщо переосмислювати, має йти наскрізною ниткою, що це все-таки історична пам'ятка? Завжди залишиться головною темою те, що це колишній палац. Яка взагалі практика в Україні роботи інвесторів із палацами? Мені на думку спадає Олеський замок і Підгорецький, про які я вже згадувала. Вони, звичайно, не були такими зруйнованими, як палац Сангушків, і відтворені в тому ж, відповідно, в тому ж образі, в тому стилі, в якому вони задумані були первісно. І зараз їхньою основною функцією
є музейна функція, так? І це ми говоримо про палаци, говоримо про замки, ті об'єкти, які потенційно і стають музеями, які найбільше приваблюють туристів. Але пам'ятки архітектури бувають різними. Ми можемо, якщо про Хмельницький говорити, то от кінотеатр Шевченка є... Насправді, він є нововиявленою пам'яткою. Мені довелося працювати з концепцією подальшого розвитку кінотеатру ще близько 5 років тому. І ми пропонували максимально почистити його від всіх добудов літніх майданчиків, замінити всі вікна, але замінити їх на сучасні, хороші вікна, а не ті пластикові, які наразі там встановлені. І також нашою пропозицією була добудова 3-го поверху повністю сучасного, скляного, легкого. І таким чином ми завершували загальну композицію. Акцентом, як я казала, все одно залишалася автентична споруда. Не є догмою, що архітектурна пам'ятка обов'язково має стати музеєм. Пам'яток доволі багато, я кажу, різного значення і різної функції, різного періоду будівництва. Музеєм та зазвичай стають палаци, замки або визначні споруди в місті, які мали першочергово теж якусь доволі таку помпезну функцію. А щоб замок не став музеєм, а чимось іншим? В Україні не можу згадати прикладів, але я думаю, що, наприклад, Європа доволі багата на замки, більш збережені і якісь більш значущі, якісь менш значущі. Ми знаємо, що кінозірки купують замки і живуть там, тому житлова функція все одно залишається. Також, якщо підсумувати про ситуацію в Україні, я би сказала, що треба щось з цим робити. І зараз в професійній спільноті досить гаряча дискусія щодо того, на що видає дозволи Міністерство культури, про те, яке законодавство у нас є і як його варто покращувати, щоб у нас не ставалося таких гарячих випадків, коли хтось щось зносить, ніхто не розуміє, хто дав на цей дозвіл, чи хто мав право дати цей дозвіл, і громадськість не попереджена про це. Тому що інколи не найкритичнішою є відсутність грошей, критичним є те, що в нас немає правильного законом підтвердженого шляху і правильного менеджменту в якійсь сфері. І останнє запитання, повертаючись до палацу Сангушків, якщо з ним нічого не робити, ні відбудовувати, ні консервувати, на вашу думку, скільки йому ще залишиться? Очевидно, що він буде руйнуватися, як це в геометричній прогресії. Тому що те, що є на зараз, на жаль, вже виглядає доволі зруйнованим. Ці стіни падають, так, руйнуються. Матеріал стіновий намокає, від цього він гниє, сипеться, руйнується. І я думаю, що це дуже непроста ситуація, з якої важко буде знайти вихід, тому що зазвичай в громадах не досить коштів, є нагальніші потреби для того, щоб взятися і добре попрацювати з цією місциною. А держава, я думаю, має ще багато подібних замків по Україні, в які схожі ситуації.